З перших днів повномасштабної війни ініціювали чимало корисних ініціатив для людей, що постраждали через війну. Відтак виникла потреба розробити єдиний документ, який би охопив усі сфери її життя. Було проаналізовано понад 80 нормативно-правових актів. Це були і кодекси, і закони, і постанови, і розпорядження, і такі накази, які є там централізованої виконавчої влади. Саме ж те, що регулює і соціальні виплати, і публічні послуги, там надання різноманітних статусів, особливості надання в умовах карантину і військового стану. Для вимушених переселенців створили унікальний посібник. Він складається з 12 важливих розділів. Перший наш розділ, він є ключовим, бо він починається з того, хто така внутрішньо переміщена особа. І воно стосується саме довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Тобто можна використовувати і самим внутрішньо переміщеним, і громадським організаціям, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, і, можливо, навіть органам державної, місцевої влади. Другий розділ містить інформацію щодо проживання. Також зібрали інформацію про державні допомоги та пільги для ВПО, забезпечення прав дітей, публічні послуги не за місцем реєстрації та інші ініціативи для різних категорій осіб. Молодь, безумовно, цікавить питання освіти. Що ми зараз можемо? Вступна кампанія, яка була, як вона тривала, робота закладів, можливість академічної мобільності – це дуже теж актуальна тема. Питання працевлаштування молоді, виїзд за кордон – теж можна почитати в п'ятому розділі. Часто внутрішньо переміщені особи звертаються по правову підтримку. До прикладу, встановлення факту смерті, потім встановлення правоустановлюючих документів тощо. Розірвання шлюбу їх цікавить, стягнення аліментів. На Закарпатті сьогодні перебувають близько 300 тисяч переселенців. 156 з них зареєстровані в єдиному реєстрі ВПО. Серед них 53 тисячі дітей та майже 5 тисяч людей з інвалідністю. Тих 156 тисяч людей – це люди, котрі заявили про себе, стали на облік, а отже їм вони потребують допомоги. Інші люди самостійно справляються своїми проблемами. Тих 156 тисяч людей були розселені. Спочатку це було більше 300 місць компактного проживання, де жило більше 15 тисяч людей. Решта людей живуть у приватному секторі. На сьогодні залишилось понад сотні місць компактного проживання. Там знаходяться близько 5 тисяч осіб. Вони забезпечені харчуванням. Загалом їх прихистили в 46 закладах освіти, а також амбулаторіях, лікарнях, ЦНАПах та закладах благодійних організацій. Також є фінансова підтримка. З державного бюджету всі ці люди мають змогу отримувати 2 тисячі гривень щомісячно на себе і 3 тисячі, якщо вони не особа з інвалідністю, особа з інвалідністю – 3 тисячі. І по 3 тисячі на дитину. Усю цю актуальну інформацію систематизували в єдиний довідник. Екземпляри доступні в місцях компактного проживання ВПО в Ужгороді та Мукачеві. Їх планують розповсюдити і в інших закладах.